Всім привіт! Мене звати Альона Дідовець, я освітня консультантка Кембридж від видавництва «Лінгвіст». І сьогодні до мене гостя завітала Вікторія Колесник. Привіт! І ми сьогодні поговоримо з нею про роль вчителя в житті учнів і вплив один на одного, на учня на вчителя і вчителя на учня. Всім привіт! Мене звати Вікторія Колесник, я методистка видавництва TMM Publications, і сьогодні вже вдруге я маю змогу записати цей подкаст, але вже з своєю колегою Альоною. І мені здається, що тема насправді дуже цікава, і нам справді є про що тут поговорити. Ось. Тому я думаю, гарно буде почати із того, наскільки наші учні брають нашу модель поведінки, так? Тобто наш стиль спілкування, нашу поведінку в цілому, наші манери. Ось, Альона, чи були в тебе такі випадки, можливо, є навіть приклади з життя, з твоєї викладацької роботи, коли ти бачила, що учні копіюють, так, наслідують тебе. Так, були такі випадки. В мене особисто так само. Я коли навчалася в університеті, то вибір, можливо, там більш такої професії, що саме пов'язана з викладанням англійської мови, то була пов'язана саме з моїм викладачем, тому що він настільки фанатично був закоханий в свою роботу і саме в іноземну мову. І він настільки фанатично і настільки захопливо це все розповідав, навіть вивчення граматики не було, ну, настільки нудним, як вже звикли до цього більшість людей, що граматика це дуже нудно і нецікаво. То він це настільки захопливо розповідав, начебто якась історія там з його життя, і він, звичайно, все це робив на своїх прикладах і так далі. То я в той момент зрозуміла, пішовши до університету, що я дійсно закохалася в англійську мову і хочу далі продовжувати вивчати, вдосконалюватися і не зупинятися. А вже коли сама почала викладацьку діяльність, то так, діти це найперший такий етап, коли ти розумієш, що діти дійсно копіюють, тобто не тільки батьків, але й тих вчителів, з якими вони знайшли спільну мову, мають якийсь тісний контакт, що там вже якісь, можливо, дружні стосунки. І в мене, наприклад, були, що там діти почали дівчата особливо там змінювати зачіски, тобто вони так само почали десь стригтися коротше, наприклад, там під каре. Десь вже почалися там старші класи, то я вже відчувала запах парфюмів, якими я користуюся. Тобто вони десь там унюхали і вже починають. А чим ви користуєтеся? Я вже приходжу на наступний раз, то вже відчуваю не тільки на собі цей аромат. Тобто, так, поведінка, ставлення, це теж дуже багато чого значить, тому що якщо до дітей ставитися, наприклад, ну, на рівних, поважливо і чути їх, то у відповідь маєш те саме. Тобто вони почали змінювати манеру поведінки, манеру ставлення. Наприклад, на моїх уроках вони не дозволяли собі зайвих речей, або, наприклад, приниження, або там щось зайве, будемо так говорити. Тому, да, наслідування є, і я вважаю, що вчителі це такий от так само є приклад, як і батьки. Тобто, все, звичайно, починається з родини. Ми копіюємо поведінку своїх батьків. А потім, коли ми йдемо до навчальних закладів, звичайно, що ми там проводимо багато часу із вчителями, і дійсно ми починаємо копіювати вчителів. Так, це Це так. неминуче. Ось ти згадала свого викладача, і, до речі, в мене була аналогічна ситуація. Це вже безпосередньо, коли я навчалася в університеті, то на другому курсі до нас прийшла викладачка, і от саме це був той момент, коли я дійсно закохалася в іноземну мову, в англійську. Настільки мені хотілося її вивчати, тому що я бачила любов викладача до англійської мови, як вона також фанатіла, і це все передавалось нам. Тобто це така, скажімо, м'яка сила, так, якою володіють викладачі. Тобто фактично нічого додаткового не треба робити, достатньо просто дуже сильно любити те, що ти робиш. І цим починають фанатіти інші люди також. Ось. Тому це саме той випадок, який я постійно згадую, так? Те, що насправді дуже важливо якісно робити свою роботу, бо ми навіть це можемо не замічати, як наші учні, так?
Так. наслідують нас, повторюють за нами. І я думаю, що все ж таки ми маємо надавати їм дійсно круті приклади для наслідування. Так, це правда. Навіть десь якісь фрази, слова, десь можна почути, що навіть за собою ти не помічаєш там, наприклад, в процесі роботи там, або в процесі ведення уроку, або там взагалі, то ти розумієш, що діти все рівно десь починають це брати на себе, брати в своє життя. Наприклад, в мене був випадок, коли я працювала в дитячому садочку, і я, наприклад, якщо мене там дітки не слухалися, або були якісь певні моменти, що там ну десь нашкоднічили, будемо так казати. Я своїх дітей, хоч вони були і малесеньким, я їх там з 3 років брала, але я зрозуміла, що з ними треба поводитися ну, пояснювати все так, як є. Тобто вони мене знали, що якщо, наприклад, якась була шкода зроблена, то Альона Олександрівна буде трошечки кричати. Якщо все окей, тобто вони розуміли, що це буде по справедливості, а не так чисто, тому що в мене був поганий настрій. І мій психолог в університеті навчив мене, що коли, наприклад, ти хочеш посварити дитину або там учня, студента, то спочатку треба сказати якесь ласкове, ніжне слово. Тобто цей пил агресії буде трошечки знижений, і ти вже не будеш настільки агресивно або настільки реагувати на те, що відбувається, або те, що зробила дитина. І я там починала мої зайчики, мої котики, там, якщо це дівчата, мої принцеси, так не можна себе поводити, а що ви наробили? Там, якщо хлопець, в мене був один із учнів, так він його так дівчата любили, я називала його султаном. Ну він ну дійсно він просто був, я не знаю. Ну дівчата були постійно біля нього. Як якщо він робив якусь шкоду, казав, так, ти мій султан, і я тебе дуже прошу припинити це робити. І приходить мені одна мамочка і говорить: Альона Олександровна, ви поясніть мені, будь ласка, що це за тактика? Я кажу, що трапилося? Значить, каже, моя дитина, каже, захожу в кімнату, виставила своїх поні і починає їх сварити. Мої зірочки, що ви наробили? Так себе поводити не можна. А як я питаю, типу, а хто це? Що ти робиш? Вона, я так сварю. А вона, хто так свариться? Так свариться наша Альона Олександрівна. І вона Боже, говорить, це що прекрасно. І вона говорить, якби так мене сварили в садочку або в школі, каже, звичайно, я б не так реагувала на всі зауваження, як раніше. Тобто всі звикли до того, що це дуже суворо, що це дуже образливо. І я помітила дійсно, що коли дитина спочатку чує ніжне, ласкове слово, то вже далі вона не так сильно сприймає ту інформацію, яку ти надаєш. Так, дитина чує, все порозуміє, але не настільки агресивно. Я навіть на своєму синові так само це роблю. Тобто, що якщо він щось наробив, тобто я починаю з того, що там я називаю його ласкавим словом, і він вже менше агресує, наприклад, на якийсь момент. Я там ми з ним поговорили, все, і він все зрозуміє. Тобто дитина більше це сприймає, ніж і в роботі це дійсно працює. Навіть в мене були учні такі, що я там могла там кричати, вони до мене підходять. Беруть мене за ручку, там у мене був один, говорить: Альона Олександрівна, ну у вас такі очі добрі. Тут розумієш, що навіть якщо це, але я ж кажу, це таке ніжне слово, це дійсно працює. І, а на дітей особливо. Тому що я тут 100% погоджуюсь, тому що це насправді те, що я використовую також. Тобто спочатку це вперше я побачила цю тактику, знову ж таки, в університеті у нас був викладач, який от заходив до кабінету, і, от, наприклад, треба було йому донести певну думку до своїх студентів. І перше, що ми чули, це зайчики, котики, і далі вже починався меседж. Але ж так переглянулись, ой, ми 20-річні зайчики, як це чудово. Так? От він нас якось там направив, правильний напрямок, все. Всі заспокоїлися, працюємо далі. І, до речі, це те, що я отак от взяла використання зі своїми учнями, так само я от починала з цього моменту, їх спочатку похвалю, починаю вже далі свою промову, так? Те, що нам треба працювати, щось там покращувати і тому подібне. Але все одно цей такий позитивний настрій у всіх залишається. І ти згадала про свого сина. Я хочу сказати, що я так само використовую це зі своєю донькою. Тобто, спочатку, ти ж моє сонечко, ну хіба ж ти це не розумієш і тому подібне, так? Тобто, начебто мама і сварить, так? Але дійсно в такій лагідній, приємній атмосфері, так? І, до речі, діти копіюють нас, так? Тобто, це ще одне підтвердження того, що і донька, наприклад, от, коли бачить, що я така трішки знервована, так? То вона, наприклад, може сказати: ну, сонечко, чи ну кицюня, ну я не знала, що так трапиться, та ну так вийшло. Все, я одразу розумію, що
все, вона ж розуміє, так? Тобто і мені гарно, і вона також взяла уже в своє використання ось цю стратегію. Тому я бачу, що діти не тільки учні, так, а і своя дитина, це одразу якби починає використовувати. Так? Але я все одно 100% за такий прийом. Тобто, якщо вже сварити, то таким чином. Так, це я хочу сказати, критика сприймається легше і простіше. Тобто, мені здається, що наше завдання вчителя – це показати те, що вчитися – це добре. Тобто робити помилки – це означає, що ти щось робиш. Ми все життя вчимося. Я, наприклад, раніше, якщо чесно, думала, що от я закінчу університет, все, я отримую диплом, все, на цьому моє навчання закінчується, і я просто працюю, рухаюся далі. Але прийшовши на роботу, я розумію, що ага, там курси одні, курси другі, там підвищення кваліфікації. Тобто все рівно ти продовжуєш вчитися, навіть якщо ти маєш цей диплом, але це диплом, да, університети тобі дали знання, далі дали методику, як працювати все, але далі психологічні аспекти і так далі. Тобто ми все життя вчимося постійно. І показати, що це є чудово, круто, і навіть якщо ми робимо помилки, то це є окей і це є норма. Мені здається, це дуже класно, тому що от скільки там не читаєш психологів або там яких видатних професорів, ти розумієш, що так, вони саме на цьому акцентують, особливо зарубіжних, що помилятися – це нормально, бо робити помилки – це добре. Тобто вони завжди наводять приклади, що якби там Тесла або Альберт Ейнштейн робили помилки там і там, вони б не знайшли би той винахід або не знайшли би рішення цієї задачі. Тобто не, головне не зупинятися. Мені здається, що наша задача так само. Тобто навпаки, як наприклад, наші з тобою вчителі в університетах закохали в свій предмет і показали, що це дійсно круто, і ми далі продовжили навчання і самовдосконалення, то мені здається, так має бути в будь-якій сфері, будь-якого, не тільки що стосується, що це англійської мови, а в будь-якому предметі, щоб вчитель дійсно надихав і показував, що його предмет найкращий. Так, як, в принципі, є, що кожен вчитель вважає, що мій предмет найкращий, найголовніший, але й показати те, що він є дійсно цікавим і щоб закохувати. Я розумію, що це така подвійна робота, тобто це має бути робота і вчителя, і учня так само, що і учень має віддавати. Але мені здається, що на нас більше лежить така відповідальність, щоб показати всі такі способи і методи, що цей предмет класний, цікавий, і можна розвиватися і далі в ньому. Так, ну, мотивація, так? Тобто, так, заохотити дитину безпосередньо працювати, робити навіть більше. Ось знову ж таки, всі наші приклади – це життя, так? Те, що так траплялося із нами. От я чітко пам'ятаю, коли, знову ж таки, мова буде йти про мою викладачку, яка до нас прийшла на другому курсі, то я чітко пам'ятаю, як я вже із занять поверталась додому і думаю, що ага, ось треба зробити там з англійської мови таке-таке завдання. І мені хотілося настільки швидко повернутися додому, щоб сісти в першу чергу і виконати це завдання, бо мені було цікаво, а що ж там буде, ну, в такому стилі. Тому я вважаю, що це такий великий бонус, так, який може вчитель дати своїм учням. Так само це впливає на вибір професії, так? Бо все ж таки можуть учні звертатися за порадою, так? Або ж можуть безпосередньо обирати професію вчителя, тому що, наприклад, у нас в школі був ось такий вчитель з математики, що мені хочеться так само стати вчителем математики. Тому так, професія, коли говориш, наприклад, про саме вибір професії, то так, це дійсно є. Навіть якщо наприклад, не учень не стане саме вчителем, там, або там, наприклад, нашого предмету, або там будь-якого іншого предмету, а саме просто, але надихнем на те, що він буде займатися тією справою, яку любить. Мені здається, що коли, наприклад, людина любить свою професію і вона показує, наскільки от вона любить свою професію, фанатіє в гарному сенсі цього слова, то і, наприклад, учні так само розуміють, що це може бути не тільки викладацька діяльність, або не тільки там узький якийсь профіль, а світ настільки широкий, що це може бути будь-яка сфера, але дійсно любити займатися тим, що ти
хочеш займатися і розвиватися і професійно, і так далі, це теж багато чого значить, тому що я, наприклад, працюючи з випускниками з 11 класом, дійсно розумієш, наскільки їм важко, наскільки навіть відповідально. Я згадую себе в 11 класі, що я не знала, що робити, я не знала, куди мені йти, просто. Ти не знаєш, хто я. Я пам'ятаю перший психологічний тест, який ми проходили в університеті, це був типу, хто я? Взагалі, хто я? І це дійсно дуже складне питання. Хоча ти розумієш, так, да, я Альона, там я там людина, особистість і все інше. Так, але по факту ми дійсно от в такому віці не розбираємося по типу, хто я і як знайти цю відповідь. Плюс розумієш тиск батьків, що ага, ти вже вибрав навчальний заклад, де, куди, що, ким ти будеш? Це стільки багато питань. У мене був 11 клас, випуск. Це був дійсно просто для дітей стільки стресу. І ми так заспокоїлись, все окей. Тобто будь-який вибір, який ви зробите, це буде правильний. Тобто те, що ви бажаєте, все. Але це не означає, що не треба зациклюватися. Плюс здача іспитів. Тобто вони вже стресують, тому що це там ЗНО, НМТ. Це настільки велика відповідальність, щоб здати, щоб не розчарувати батьків. Це тиск неймовірний. І я розумію, тому що сама була в такій самій ситуації, бо я не знала. Але в мене була вчитель історії, це просто неймовірна жінка. Вона допомогла мені заспокоїтися і визначитися в тому, хто я і що я хочу. Так, це було, по-перше, не дуже було там мені приємно. Кажу, та ні, це точно не я, викладацька діяльність, ні, це не моє. Але вона мені допомогла прийняти це все, пояснити все, тобто, знаєш, просто поговорити зі мною, тобто, налаштувати мене, заспокоїти, що все окей, так, тиск є, відповідальність є, але навіть якщо ти зробиш помилку, це все окей, тобто це можна далі вчитися, можна ще наступні вузи, можна паралельно, тобто аби було бажання. І от я, наприклад, зі своїми так само пояснювала про те, що навіть якщо ти зробиш вибір університету, ти на першому курсі зрозумієш, що це не твоє, це не є катастрофа. Все, це є продовження того, що ти, ага, ти зрозумів, отут ні. І ти починаєш шукати себе, тестувати себе, дивитися, як, що і так далі. Тобто це дуже багато факторів, але розумієш, що це дійсно відповідально. І ось цей такий вплив і на вибір професії, на вибір в житті показує те, що ми можемо не тільки показати, що ось ми вчителі, ми круті, і давайте до нас приєднуйтесь, працюйте так само, як і ми, але і показувати те, що вибирати це нормально, робити вибір, помилятися також. Так, помилятися, так, що це є нормальним, і це дійсно, що ти, як казала моя бабуся, що якщо ти не помиляєшся, це значить, ти нічого не робиш, все. Тобто, якщо ти помилився, це означає, що ти робиш певні кроки. Звичайно, що все не буде ідеально, так, як ми би хотіли, або так, як ми собі малюємо, але все ж таки хочеться їм показати, що це є нормальним. І дійсно, це особливо при роботі з старшими класами, так. То так, тому що початкові класи, так, мені подобається, вони такі, вони все хочуть знати, все хочуть бачити, особливо зараз, мені те, що подобається сучасні, що зараз настільки є багато сучасних технологій, так, багато ресурсів і компонентів. Я, наприклад, користувалася Smart Junior, коли працювала в початкових класах. Ось, що... до речі, що я тобі хочу показати? У мене Smart Junior, ось тебе вчили, ось видно, має бути видно. Ага, да, так, є, так, так? Видно, супер. На всіх рівнях вдома, тому що це якраз підручник, за яким в школі навчається моя донька. Тому коли ми пішли отримувати підручники на початку вересня, і коли я дивлюся, о, Smart Junior, то я дуже зраділа, бо я справді довіряю цьому підручнику, так, навчати англійській мові мою доньку. Ну і, безперечно, нашому викладачеві я також дуже вдячна вам за цю роботу. І, до речі, я хотіла ще сказати, що ми на кожному етапі закладаємо зернятку, так, в наших учнів. І от саме старшокласники, мені здається, це такий відповідальний період, де варто все ж таки нам бути більш уважнішими до них, так, і все ж таки старатися не схибити. Бо погоджуюсь, що така
ситуація, де дуже багато стресу. І напевно, що вона починається ще з 10 класу, коли ці перші запитання, ну що ти визначилася, куди ти будеш поступати, вже, наприклад, на початку 11 класу, коли ще дитина не визначилася, то починається ще більше запитань, а чому, а часу ж мало, а треба вже щось думати, а які предмети ти будеш здавати, бо треба готуватися. Тому дійсно, і підготовка до іспитів, і діти не знають, в який університет податися, так, ну, дуже-дуже багато перед ними виникає питань. Я, наприклад, не те, щоб на початок 11 класу, чи навіть на кінець 11 класу, я не знала, куди я хочу вступити. Тобто я не відчувала якоїсь тяги чи любові до якогось предмету, до якоїсь спеціальності, до якоїсь сфери. Ні. І фактично, коли я пішла в університет здавати документи, так, мої навіть батьки не знали, куди дитина їхня подається. Тобто, фактично, це було так. У мене була папка з документами. І це звучить дуже безвідповідально, але, ну, по суті, це так і було. Були столи, була така велика зала, де були столи, і за ними сиділи... Тримальна комісія. Так, так, так. Як ти думаєш, куди я пішла? Що було моїм орієнтиром? Як ти визначила? Я думаю, що зовнішній вигляд. Так. Це могло бути, але ні. Не цього разу. Спочатку я бігала між одним і іншим столом, а потім я така стала і подивилася, де менша була черга. І, власне, там, де було написано англійська мова, розумієш, я туди і пішла. Тобто оце визначило. Я розумію зараз, з позиції дорослої людини, ну, наскільки це було безвідповідально на той час, але, знову ж таки, тепер я врахую свої помилки, так? І це можна, знову ж таки, використовувати з роботою зі своїми учнями. І як прийде час, зі своєю донькою також. Тому що все ж таки ця робота має проводитися в школі, так, починаючи так. З, я думаю, що навіть з 8-го, з 9-го класу, щоб діти визначалися раніше, бо їм все ж таки треба час, менше тиску, так, більше часу на те, щоб визначитися, чого вони хочуть. І знову ж таки, завжди є місце для навчання. Як я сказала, навіть якщо так трапиться, що дитина вступає до університету і розуміє, що це не зовсім те, чого вона хоче, не те, що вона очікувала, то завжди можна обрати інший напрямок. І це не є, я просто за те кажу, що діти мають це розуміти, що це не є їхнім фейлом. Так. Тобто як можливість спробувати себе в іншому. І я думаю, це також важливо говорити взагалі протягом всього навчання в школі, починаючи ще з початкової школи. Так. Угу. Помилки – це не є поганим. Будь-які помилки. Помилки в англійській мові, чи помилки в поведінці, скажімо так. Угу. То є місце, де можна їх виправити. Чи перепросити, наприклад. Чи, якщо ми говоримо про англійську мову, то можна розібрати матеріал, виконати завдання. Так. Тобто, взагалі, оця сама ідея помилятися і робити певні кроки для того, щоб виправити щось, це абсолютно нормально. Так, я з тобою повністю згодна, і мені і з тим, що особливо це починаючи з початкових класів, тому що вони, от якраз початкові класи, вони настільки класно всмоктують всю цю інформацію і настільки сприймають її, і сприймають так, що да-да-да, ще більше. І коли ти розумієш, що ти сієш це зернятко, що дитина спокійно, вільно себе почуває, от мені, наприклад, подобаються вчителі початкових класів, тому що вони як мама, вона як друга мама з ними,
І ось дуже багато чого залежить от саме так від цих всіх стосунків, тому що вчителі початкових класів, оскільки я працювала, і я працювала так само, як і вчителі початкових класів, от якщо ти дітям показуєш те, що в нас є робота над помилками, наприклад, так, але це не означає, що це ти сам себе, о, Боже, ми все, сам себе наказуєш, Боже, ми що це понаписано. Ні. Тобто розбирається те, що де ми помилилися, де ми там ми знаходимо якісь правила, знаходимо якісь рішення. Ага, ти ось так пішла, а тепер давай підемо іншим шляхом. Тобто ми, і мені, наприклад, подобається, коли там вже починається вводення, наприклад, задачі, там, де є що є задачі, це десь здається, третій, четвертий клас, якщо я не помиляюся, що можна задачу розв'язати двома способами. Тобто, вже показання того, що є задача одна, зміст задачі один, але рішення цієї задачі Рішення так може може бути бути інше. два. Так само і в житті, так само і в життєвих ситуаціях є, що ти можеш подумати один по одному, але буде абсолютно інший спосіб і вирішення цієї ситуації. Тобто, це є класи, це вже починається з початкових класів, і все. І далі дітям так само, що треба це розвивати і показувати те, що знаєш, я казала. Коли працювала в школі, що нам, вчителям, немає з чим конкурувати там або займатися конкуренцією, да? Там, от я краще, а ти гірша. Ні, ми працюємо в одному навчальному закладі, ми працюємо всі разом і працюємо заради нашого майбутнього, тобто заради наших майбутніх талановитих і вчених, і інженерів. Будь-кого. Тобто, це, ну я розумію, що вчителі це можливо, я скажу це так дуже голосно, але це неймовірно крута професія, яка виховує і навчає майбутнє покоління наших дітей, і майбутніх професіоналів, майбутніх вчених. Я, наприклад, пишаюся, коли говорять: ой, оце учні там 10-11 класів, вони поїхали в Америку, заробили там патент, тому що вони придумали те-то-те. Або там, коли читаєш новини, що там хлопчик зробив. Там для наших хлопців, так щоб вони обережно знаходили міни і так далі. Тобто, це круто, тому що це наші діти, і ти Наші діти, розумієш, так. що це хтось на нього вплинув, якесь було вдохнення, або, наприклад, працюють разом з викладачами і разом роблять якісь спільні проекти. Це настільки круто. У нас в школі, в якій я працювала, був вчитель історії. І він настільки класно заохочував дітей до різних проєктів, вони приймали участь в різних конкурсах, і дійсно діти почали цікавитися більше історією, тобто не тільки там якимось узьким профілем, але і розширено, і писали вже там шикарні такі роботи, були на виставки, їздили. Тобто, це розумієш, що от дійсно наскільки в нас важлива роль для нашого майбутнього покоління, і дійсно, щоб не завадити цьому, а правильно направити і вибирати правильні слова, правильні фрази, показувати все це дійсно, дійсно цікаво. Мені здається, що зараз, коли міняється ця сама структура освіти, подача матеріалу, коли, наприклад, НУШ так заходить в початкові класи, це взагалі круто, тому що це, я пам'ятаю, коли тільки ми почали і працювали саме вже в НУШ, сказали, що до нас в школу заходить НУШ, ми працюємо там, молодь, вперед. І розумієш, коли оцей показання того, що кожна особистість має бути, тобто не всі однакові і всі мають, але ця творча дитина, ця математична, ця філологічна, тобто ці всі моменти, і ти розумієш, що це все можна об'єднувати в одному класі, і що можна уроки робити і інтегровані, і не тільки там, наприклад, інтегрувати там ЄДЕ з математикою, або там інтегрувати ще плюс і англійську. Ну, тобто, багато зараз, мені здається, це взагалі настільки класна платформа того, щоб дати шикарну освіту, немає значення, який це навчальний заклад, державний чи приватний, тому що зараз все надається, все є в доступі. Це те, що дійсно круто, що є доступи до матеріалів, є навчання і так далі. Тобто, що ми маємо тільки показати: ось, візьміть, беріть, користуйтеся, юзайте Ну все. і провести їх так через цей Так. цікавий шлях. Бо знову ж таки змінився сам підхід. В вчителів з'явилось більше свободи дій. І знову ж таки, повертаючись до уроків моєї думки, тобто, коли це були онлайн-уроки, я мала можливість їх прослуховувати, так, коли просто з донькою знаходимося на спільній території, так, то ти неминуче будеш це Це точно чути. так. То наскільки вони були цікавими, стільки всього, тобто вчитель взагалі молодець може інтегрувати, здавалось би, на перший погляд, непоєднуване. Тому Так.
Ну, я так сиділа і думала, ну наскільки ж це круто, наскільки ну ж взагалі змінює все підходи. У мене ніколи не було такого, що донька сказала: «О, я не хочу йти до школи, не цікаво жодного разу». Навіть після літніх канікул, коли йшли на 1 вересня, то вона його не могла дочекатися, і коли вже вийшли із будинку, то вона говорить: «Ух, клас, нарешті!» Нарешті. І я бачу, що це є така оцінка від дитини, так? Оцінка роботи вчителя. Наскільки вона змогла захопити дітей в цей мрій, ну ж, так? Так, так. Де вона от створила безпечний простір для помилок. І діти, наприклад, не бояться висловити свою думку, висловити своє Так, припущення, бо це лише припущення, це не є, точніше так, припущення, твоє припущення не дорівнює, ти не прав. Це твоя так. думка, ми тобі вдячні за це. Супер. Давайте ще когось послухаємо і оберемо найкраще, да? Те, що нам підходить конкретно під це запитання, наприклад, ну, грубо кажучи. Тому це дійсно класно. Ну ж, і от коли я прийшла працювати в початкову школу, тобто ще середня школа не була, ну ж, а початкова школа це якраз уже були нишенятка, то я бачу, що діти інші. Так, інші, вони не бояться висловлювати своєї Так, думки. Я так, казала, так. що відрізняється навіть коли там я навчалася, тобто на наше покоління, наприклад, що ми там десь боялися там висловити свою думку. Тобто, в нас не було оцих таких, як давалося, як ігрових ситуацій, так? А давайте ми з вами поговоримо. Тобто, оці така warm up, да, як ми його називаємо, що от не було такого. Зараз це настільки круто, тому що діти можуть це говорити. Ми можемо обговорювати там і почути. І інколи дитячі думки настільки неочікувані, тому що вони можуть так висловитися, що ти я от реально себе ловила на думці, що ти дійсно починаєш замислюватися. А і справді, а чого саме так? А чому ми саме робимо такі вчинки? А чому вони так? І діти дійсно там чітко можуть розмежувати. Що добре, що погано, що окей. Тобто, ну от і вони цим діляться, і ми вчимося в них так само. Мені подобається, коли ми знаєш таке взаємонавчання. Я вчу, вони навчають, і багато чого можна навчитися саме від дітей, від того, що вони не бояться, від їхньої доброти. Просто от, ні за що, просто за те, що ти є. От вони тебе люблять, вони обіймають. Це настільки класно. І я, от, наприклад, зачіпаючи нуш, який вже перейшов в 5-7 класи, середнє, наприклад, там. Я пропрацювала, наприклад, по Prepare, то там мені дуже подобалося, що там є дуже багато проєктної діяльності. Це настільки класно, тому що діти не тільки там виконання завдань, там зрозуміння, там всі ці моменти, C4 skills, але саме оця проєктна діяльність, яка їм допомагає розкрити себе, показати, що ось я знайшла оце, а я побувала там. Все, ось тобі, пожалуйста, це всі digital resources, які ми можемо використовувати. Вони все це роблять, вже починаючи середньо, вже починаючи з початкових класів, вони вже там суперпроекти роблять. То середня школа, то це так само. І коли вже і старшого можна переходити, так само. Тобто є з чим працювати, є що використовувати і надавати дітям. І, до речі, вони більше зацікавлені стають, тому що вони розуміють, ага, я це, наприклад, роблю англійською мовою. Я роблю проєкт, а це проєкт цікавий. А там, ну, тобто, це вони навіть знаходили таку інформацію, просто неймовірно. У мене там був проєкт. Я не пам'ятаю, якщо не помиляюся, здається, був 6-й клас Prepare, і там є про 10 видатних жінок, здається. Боже, вони там такі інформації познаходили просто там про Коко Шанель, про там перша жінка, яка прилетіла. Ну там це дійсно була реально круто, багато інформації, саме англійською. Тобто, це ж вони не шукали українською. Вони англійською там, ага, Олександра, ми там знайшли такі та слова цікаві, а ми не знаємо, що це. Тобто, вже йде пошукова діяльність. Вони вже починають себе тестувати, що ага, оце я знаю, а це я не знаю. А що це? І вони починають далі розбиратися. І чим це не навчання? Це круто. Тобто, це такі вирій подій, які можна, будь ласка, все. Пробуйте, тестіть, я допоможу, я підскажу, прийдіть. Тобто, в них це захоплення цими саме проєктами, це ну клас. Я навіть у нас була STEM тиждень, ми проводили.
то це взагалі круто, коли оце все поєднується не тільки там суто там математика, але це коли йде англійська математика, там природничі науки, фізика. Боже, там діти фанатіли просто. У нас там вчитель фізики, він неймовірний. Він показував такі, ну, для дітей це було фокуси, але це наука. І я, доросла людина, стояла і кажу: оце клас! Просто що наскільки все чудово влаштовано, і ти тільки просто дізнайся, як це працює, як це робиться, і все. Тобто, ну, я кажу, що то вплив ми маємо неймовірне на дітей, і показати, що це Так. неймовірний світ знань, і тільки пробуй бери. Знаєш, мені подобається, що от наразі є можливість показувати дітям, що англійська мова вам може знадобитися уже зараз, навіть коли ви в 6-му, в 5-му класі, не треба чекати, Так. коли ви виростете, кудись поїдете і десь там будете Угу. спілкуватися. Бо коли я навчалась в школі, то в мене було саме таке враження. Тобто я розуміла на той час, що зараз, тобто поки я в школі, то мені не можна ні з ким спілкуватися. І коли це було, божечки, це було, напевно, що мені вже виповнилось 19 років, і я вперше спілкувалася з іноземцем, то в мене, напевно, був культурний шок. Я Я була уявляю. ще 2 дні під враженням, що я спілкувалася з людиною з іншої країни, вона мене розуміла. Ну, ти розумієш? Тобто треба скільки років чекати, щоб поспілкуватися. Хоча англійську мову вивчали вже з першого класу. То я дуже радію, що навіть в початковій школі, коли дітям 8-9 років, вже можна взяти участь в проєктах і, наприклад, учнями з іншої країни. Знову ж таки, англійська мова це може бути для них як іноземна мова або друга мова. І ось на цьому вже етапі діти мають просто шалену мотивацію, коли вони розуміють, що навіть такі примітивні речення, які вони можуть сказати про себе, як їх звати, де вони живуть, їхнє захоплення, все цього достатньо, щоб мати оцей connection, так? Тобто дітьми з їхніми однолітками з інших країн. І в мене був просто прекрасний проєкт. Це була країна Сербія. Я, напевно, що якось вже на одному своєму вебінарі розказувала про це. Тобто це було ввечері, я після розгортала свою стрічку новин в Фейсбуці і побачила, що одна вчителька просто поділилася такою новиною, що можна зареєструвати навчальний заклад і взяти участь в цій програмі. Я собі зберегла, потім була в мене наснага, зареєструвалася, і тут, по-моєму, десь може через день-два, десь так. Ну, тобто досить швидко. Мені приходить сповіщення, що у вас є меч. Так? Я така, знаєш, серце так забилося, думаю, так, це те, про що я думаю, так, це воно. І ми з цією вчителькою з Сербії ми спілкувалися, тобто у нас була певна підготовка, бо все ж таки це вперше, я не знала, як відреагують мої учні, так? Вони хвилювалися, це безперечно. Бо знову ж таки, їхнє головне питання було: а що, якщо нас не зрозуміють? Ось. Знову ж таки, це все робота з дітьми. Ми підготувалися, ми проговорили, про що можна розповісти. Напевно, що відбувалась робота і в тій країні. Бо коли ми зідзвонилися, ну, це було прекрасно, я можу сказати. Знову ж таки, діти побачили інших дітей, своїх однолітків, які вивчають мову, англійську мову, як іноземну. Вони також були помилки, вони також щось не знали. Їм вчителька допомагала, так само, як я допомагала своїм учням. Але в цілому це було реально результативно і цікаво. І коли от на наступний день діти прийшли, то їхнє перше питання: а коли в нас ще щось таке буде? Ось. Але знову ж таки, ну, я хочу бути чесною. Бувало так, що проєкти не вдавалося. Тобто було таке поєднання країн не зовсім вдалим. Ну, мені це, звісно, було неприємно, чисто як для вчителя, що не вдалося. Але знову ж таки, якщо так траплялося, що я бачу, що діти рівень, так, рівень володіння англійською мовою дітей не співпадає, то знову ж таки,
ми припиняли нашу діяльність, нашу співпрацю з цим викладачем і просто знаходили собі ті країни або, знову ж таки, дітей з тим рівнем знань, який був би максимально комфортним. Тому я б також дуже радила нашим вчителям брати участь в міжнародних проєктах, бо це дійсно цікаво як учням, так і вчителям. Так, це дійсно, це є подолання бар'єрів. Тому що, наприклад, коли працюєш з дорослими, основна проблема – це по типу «я розумію, але сказати не Так. можу, я боюся говорити». А якщо я скажу, так, це і доросла людина, і їй важче пояснити, що все окей, все добре. Я, як ти говориш, це перші моменти згадую, коли працювала як перекладач, і теж оці перші кроки в саме спілкуванні, тобто вихід в світ, будемо так говорити. Я пам'ятаю, я настільки хвилювалася, в мене навіть був такий товстезний зошит там на 96 листків, де там прописані якісь фрази, слова, все інше. І я сиділа так от, гортала все, думаю, так, це мій перший гість, мені там 17 років чи 18 було, Боже, що я буду говорити, що як, там десь будуєш собі послідовність, там так далі. Виходить мій гість, ну я йому дуже вдячна, він настільки допоміг мені в той момент. Виходить, все, ми привіталися, і я хоч там щось гортаю, він мене питає, що це таке? Я кажу, це мій записник. Він його бере, так переглянув і викидає в смітник. Все, в мене такі очі, я плачу, в мене сльози. Я кажу, це ж моє, мені. Він говорить, ти не можеш бути готова 100%. До всіх ситуацій. Якщо ти помилишся, це окей, я тобі допоможу, я тебе направлю, я тебе виправлю, все нормально. І він мені сказав одну фразу, після якої заспокоїлася, він говорить, ти не уявляєш собі, які ми вдячні за те, що прилітаючи до вас, ми спілкуємося своєю мовою. Тобто ви вчите нашу мову для того, щоб з нами спілкуватися, щоб нам полегшити, покращити перебування в своїй країні. І все, каже, і ми дуже хвилюємося, тому що так само ми не знаємо української мови, як спілкуватися, як оцей бар'єр подолати, що і як. Але каже, завдяки вам, що ви вивчаєте іноземну мову, і ви такий, як місточок між цими двома світами, можна сказати, то дійсно полегше. Я зрозуміла, що окей, тобто помилятися це нормально. Якщо щось неправильно, він мені так, угу. Я кажу, окей, все зрозуміла. І міняємо місцями, а потім міняємо щось це. І ти розумієш, що от. Дійсно, навіть роблячи помилки, але ти розумієш, що ти щось робиш, що ти не зупиняєшся, так, якісь можуть бути розчарування, все, але подолання цього бар'єру і розуміння того, що ти в якійсь мірі там десь допомагаєш, і ти дійсно можеш користуватися своїми навичками, те, що ти вмієш, те, що, як я кажу, ми стільки вкладали в себе навчання, ми там це вчили, це пропрацьовували, це робили, і ти розумієш, що ти бачиш якийсь результат, це дійсно кайфово. Мені подобається, що наші діти так само можуть це все бачити, коли ми працюємо там саме по цій же проєктній діяльності. Я, наприклад, працювала не онлайн, ми працювали по переписках, у нас було там з американським навчальним закладом, але ще був в мене, ну, нам просто дуже повезло, до нас завітала, я приймала участь в програмі Peace Corpus, і там до нас приїздили іноземці, і вони виступали як волонтери, і вони, наприклад, там вчили дітей англійської мови. У нас там було так, наприклад, там ті, хто любили грати в баскетбол, тобто паралельно вони грали з ним в баскетбол, тому що він фанатів від баскетболу, грали в баскетбол і паралельно репліки з англійської мови. Тобто це була така ігрова діяльність для середньої старшої школи. І зі мною ми так само працювали, у нас були там для початкових класів, і для дітей було дуже круто, коли, наприклад, там я його познайомила, все, ми поговорили, і діти такі, це нам англійською говорить. Я кажу, так, Боже, що вони говорили? Мені подобаються діти, що вони настільки, їм все одно. Ну, тобто, вони класно, впевнено говорять, начебто вони все-все-все знають. Тобто, що в них чудово. Да, словниковий запас не те, що там С1, С2, взагалі там просто найвищий рівень із усіх. І от ця впевненість, це настільки круто, він каже, мені подобається діти. Я кажу, класно, вони не бояться робити помилки, вони не бояться цього бар'єру, просто це ляпають і все. І говорять все так класно, хоча навіть якщо це буде і неправильно, але вони це говорять. Це дійсно круто. І потім було це стосовно помилок, те, що ти говориш, да, що там так само діти помилялися, як і наші, тобто, ну, що вони вивчали англійську як іншу мову. То в мене був speaking club, ми влаштовували для дорослих. І було дуже цікаво, коли, значить, цей волонтер на дошці пише там слова, які ми сьогодні будемо пропрацьовувати, там такі складні. Там у нас була тема подорожі, здається, але
Вони Для дорослих, ти настільки. маєш на увазі старші класи? Ні, це для дорослих було. Тобто там вилучаються волонтери, вони працювали як із навчальним закладом, так і ми потім для дорослих, тобто це було як безкоштовна діяльність, тобто від військового було. І от ми влаштовували ці спікінг-клаби, організовували, і було дійсно круто. Видно, коли, наприклад, він іноземний, тобто англійська, це native language для нього все. І він пише на дошці слово, і я йому кажу. Там, типа, дві букви пропущено. Чи там, наприклад, одна, і там одна така леді. В якому сенсі він помилився? Він не може помилятися. Як це? Типа, це ж англійська, це ж його мова. Я кажу, ні, це нормально. Тобто, ми навіть там говорячи українською мовою, ми так само можемо робити помилки. Особливо, якщо мені здається, коли оце радіодиктант всеукраїнський, ти приймала участь? Ти розумієш, що так, ти пишеш, начебто все окей, але коли перевіряєш, думаєш, о, так, тут помилка, тут неправильно поставила. Тобто, ми, хоча ми говоримо українською мовою, ми читаємо українською мовою, ми видав все, але все одно можемо робити помилки і вчитися. Я кажу, так, це те саме. Це тобто. Візьмемо українську мову. Інколи щось пишеш і думаєш, ой, а чи правильно це слово взагалі? Так воно пишеться? Чи там і чи е? Одразу згадуєш правила, ті, Так. чи вчилися в школі. От, якщо знову ж таки не впевнений, береш словник, дивишся, перевіряєш. Знову ж таки, це все про навчання впродовж Так, життя. Це впродовж не життя, обов'язково так. мають бути певні курси, так? Тобто навіть вивчити нове слово, це вже зараховується як навчання впродовж життя. Чому Так. ні? Так, я ж кажу, і це, наприклад, показувати, що це є окей, що це є норма, і тоді дітям дійсно легше і простіше. Тобто вони, наприклад, повертаючись до свого 11 класу, їм дійсно було оце зниження цього психологічного тиску. Дійсно було, от вони навіть до мене бувало просто приходили там. Просто поговорити, навіть не те, що там це після уроків було все. Я така вже втомлена, виснажена. Думаю, все, вже кінець робочого дня. Зараз заповню цю всю документацію і все окей. Ні, вони заходять, і ти розумієш, що їм це дійсно потрібно, тому що знову ж таки, базуючись на власному досвіді, що ти це все пережила сама. І інколи в мене такі були випадки, коли я думаю, Боже, ми, ну от такі в мене ситуації були в житті. Ну для чого вони? А коли почала працювати з дітьми, я зрозуміла, для чого це, тому що це мій досвід, і я розказую про те, як мені було важко. Вони розуміють, що ага, так ви така. Сама людина. Ну, тобто, що ми не просто якісь там, я не знаю, там універсальні солдати, або просто ми Так, ну і ідеали у таким чином всьому. і учні наші нас можуть дізнатися, Так. до нас більше дізнатися, так? Тобто подивитися на нас взагалі з іншого боку. Знову ж таки, це коли раніше їздили в подорожі в інші міста, наприклад, України, або в кого була можливість в інші країни. І знову ж таки, так, це вчителька їде з нами, але це вже не та вчителька, яка розповідає про презентацію в школі, знову ж таки, правильно? Тому Так. я тільки за те, щоб було більше таких ситуацій, приємних, звісно, для обговорення, коли це таке, так би мовити, неформальне спілкування. Неформальне, да, оце дійсно мене зі своїми початківцями ми раз на місяць робили день чаю. Тобто це був день, ми так всі столи, знаєте, от пам'ятаєш, якщо колись там на весіллях, оце просто такий шалаш і такі довжелезні столи, все. Отакого плану у нас було в класі. Тобто всі парти ставали так в один величезний ряд, всі зносили смаколики, чаї, все, і ми просто говорили і спілкувалися на різні теми. Те, що дітей було наболіло, там і соціальні якісь моменти, і ставлення, і дружба, і стосунки, відношення один з одним, як поводитися, як реагувати, наприклад, на якісь конфліктні ситуації, що ну в школі це нормальне явище, ці всі конфлікти, де щось, як це все робити для того, щоб це не переростало ще в гірші, да, як зараз вже всі знають і звикли до слова булінг. Коли, наприклад, я вчилася, в нас такого не було поняття булінг, так, а вже зараз діти це все прекрасно знають і розуміють, і дуже багато є факторів, що ну. Діти не вміють просто або не можуть якось по-іншому реагувати, тому що зрозуміло, що це боляче, образливо і йде агресія на агресію. То ми багато тем зачіпали, тобто як і поводити себе, і тобто і ці такі круглі столи, можна сказати, це дійсно воно об'єднує дітей. Погоджую, що інше середовище, і діти тут самі діляться своїми думками. Це не так відбувається, що там їмо тортик, їмо тістечко, запиваємо чаєм. Так, а ну ти, Сергійко, розкажи мені, як ти до цього ставишся? Тобто, ми ж по суті просто з ними спілкуємося, і вони Так. себе почувають безпечно, і вони починають більше говорити про себе, більше
висловлювати свої думки. Тому це також Так. дійсно це має місце бути обов'язково. Тобто, окрім навчання, має бути ось таке ще Да. безпечне спілкування. Так, розумієш, навіть ну, початковий клас, це зрозуміло, вони діти, вони за, ура, все, чай, ми з вчителькою, тобто це ми ж дружимо, все окей. І коли я запропонувала день чаю, це був, напевно, 10-й, ні, 11-й вже клас, да, 11-й клас, і реакція дітей мене дуже здивувала. Тобто це як в сенсі? Тобто ми просто будемо говорити. І все, а коли... Чаювання, до чого воно? Чаювання, так. Тобто це і ось стільки багато тем було, ну, і саме життєвих ситуацій, життєвих тем, те, що їх цікавить. І розумієш, наскільки дітям цього просто не вистачає. Ну просто не вистачає такого банального спілкування, просто про вислухати їхні там думки і проблеми, там як вилізати там тест, там ще за щось. Тобто абсолютно все. І були такі моменти, що там я кажу, давайте я вас просто обійму. А вона так мене дивляться, в смислі, ви будете нас обіймати? Серйозно? Ну тобто, да, кажу, це цьому немає чого такого. І бо в мене вже були такі моменти, що я просто йшла по коридору, і я не могла дійти до вчительської там. Або, наприклад, мене викликає директор, щоб просто це поки я обійду, вони всі на зустріч ідуть, і все, навіть з тим, що я там вже за. Зараз там да, не працюю в навчальному закладі, там, але вчиться мій син, я туди заходжу, все рівно, знаєш, як то у дітей як спрацьовує, ага, точно, вона і зразу бігом обнімашки. Ну, тим паче, якщо вони ще й не бачили впродовж якогось часу, і прийшла улюблена вчителька, то як же ж на неї не накинутися та не пойміматися з нею. Це настільки приємно, ти розумієш, що ти даєш оцю якусь таку частинку тепла, що вони далі собою це далі несуть, і міняється, змінюється ставлення. Наприклад, якщо там ти привчаєш дітей, що ми в класі, ми як одна родина, ми один одного підтримуємо. В мене випадки були, що, наприклад, ну, діти різні є. Хтось швидше сприймає, хтось повільніше. У мене, наприклад, дівчинка, яка ну дуже, дуже важко здавалося читання. Ну, дуже важко. Ну, тобто це було ну, настільки важко і все. І, ну, як завжди, да, в нас діти ха-ха-ха, ну, ми не вміємо читати, все остальне. Тобто, ну, таке, будемо казати, насмішки. То була, ми поговорили з дітьми оце ж під час чаювання, про те, що ми кожна індивідуальність, особистість, що все ми можемо помилятися. Ну, то все було обговорено, пояснено і так далі. І надалі вони припинили. Тобто, коли вона на початку дуже боялася читати, особливо на загал, це було мені на вушку, щоб ніхто не чув, або щоб нікого не було в кабінеті, тобто це було після уроків. І вже потім, коли вона побачила, що діти не реагують на неї, тобто не насміхаються над нею, да, не жартують, а навпаки підтримують і говорять, ти зможеш, давай, ти молодець, все. І це було супер. Я плакала, я вам чесно кажу, я просто плакала про те, що дитина читає, її підтримують, і вона настільки, а мама як плакала, вона мені дзвонить і говорить, Альона Олександровна, я мию посуд, дитина до мене прийшла на кухню, сідає, читає свою улюблену казку, каже, я стою, мию посуд і плачу. Просто. Тобто це такі маленькі кроки, да, поборення себе і так далі, але багато чого залежить від оточення, як ти говориш, да, від цього середовища. Дійсно, воно, як не круте, але воно впливає. Ми навіть дорослі розуміємо, що є якийсь вплив на це. Тобто ти там десь, так, мені не, ну, я не буду реагувати, я доросла, я вже щось розумію, а діти – ні. І коли ти розумієш, що дитина побачила цю підтримку, і вона почала читати, почитала читати виразно, чітко, класно, і там вона вірші так декламувала, що це просто отак вчителі сиділи української літератури, української мови, просто так, ну… Це про що говорить? І була так, вона підтримка? Відчуває цю підтримку і, знаєш, вона як стає окриленою. Їй хочеться зробити більше, вона не боїться, що з нею буде, над нею будуть насміхатися. І тому це дуже круто. Браво, браво цьому вчителю. Да, тобто це як мені от, да, дуже подобається, що от є і таких випадків дуже багато. Скажу, у нас вчителі це неймовірна така, знаєш, як кажуть, велика каста, велика родина, що вони дійсно настільки надихають людей, тому що ну, бувають батьки, що десь не звертають увагу, тому що багато працюють. Зараз і особливо там так треба заробляти гроші і так далі, тому подібне. Це все прекрасно розумієш. І от вчитель, мені здається, це є отака, такий пазл додатковий, який допомагає десь почути дитину, десь побачити, десь навпаки підбадьорити, сказати, що все окей, в тебе все вийде, не хвилюйся, все добре, я з тобою, я поруч там. Або там просто якийсь виступ, і ти десь так на задньому фоні махаєш, все окей, дитина посміхається, все, або там шукають очима, ага, тобто розуміють, що ти десь підскажеш, хоча ти нічого не робиш, ну жодної підказки, просто є, ти поряд, да, ти, але ти даєш навіть достатньо просто ось так от зробити, що так, все супер, продовжуємо в тому ж дусі, і цього достатньо.
Так, і це достатньо. І дуже багато, я ж кажу, і формування цінності, ми так само це все робимо. Тобто воно, тому що ми показуємо дітям, як себе поводити, як вирішення якихось ситуацій, або як ти і навіть поводишся. У мене були, знаєте, в мене діти називаються, був такий тест-драйв. Коли, наприклад, особливо я прийшла там перші кроки робила в середній старшій школі, і там і діти, ну, тест-драйв, типу там, яка ти вчителька, чи добра, чи погана, що ти будеш робити, і так далі. Ну, І я вони думаю, ми всі проходили да, через такі всі такий моменти, драйв. да, такий тест-драйв і все. Мені подобалось, там в мене був один, він такий, знаєш, як заводіла, головний в цьому всьому. І так, він мене тестував, були різні випадки, і все, що завгодно було. Але дійсно було інколи дуже важко стримуватися. Це я кажу, тому що я людина. Тобто, да, десь якісь моменти були образливі або там неприємні, це нормально. І я, наприклад, про це говорила. Я не соромилася, я казала: так, ти мені зробив неприємно, мені було боляче, я тебе поважаю, я тебе ціную, ти класний, ти гарний учень і все. І він, коли на мене дивиться, каже: в якому сенсі я гарний учень? Тобто, ви що зараз тільки що сказати? Тобто, дитина навіть не чула цього слова, що він гарний учень, або що, ну, все окей. І він чекав, що я буду йому так само це робити. Тобто, якісь, ну, зі свого боку, да, вчителі, ми Ну знаємо, так, що тобто, це якщо може він бути. це все робив, тобто це в цьому була певна мета, і Так. він очікував на певний результат, а тут результат вийшов трішки інший, і вже Інший. дитина не знала, що ж з цим робити, а що ж далі? Я коли йому принесла шоколадку, просто кажу, типу, я тебе пригощу, кажу, ну ти, можливо, там втомився, кажу, тобі треба трошечки глюкози, все. Він на мене, мені, після всього подарували шоколад. Тобто це було якби такий мінімальний жест, тобто це нічого такого там, ну, абсолютно, просто я з ним поділилася шоколадом і все. І все. Тобто це все припинилося, ти розумієш, що да, воно важко, ти цей період там пройти, але ти дійсно розумієш, що дитина це робить не тому, що вона тебе там хоче там дістати і так далі, а просто дитина по-іншому не може, бо він хоче звернути на себе увагу, що я Увага, тут так. є, я ось такий і все. І тобто це дійсно складно пояснити, що, ну, не потрібно такого робити, щоб привернути увагу. Ти є особисті, ти вже є, це вже круто, не потрібно робити якусь шкоду і так далі. Все, то потім мені вчителі казали, що ти з ним робиш, що він в тебе на уроках сидить і працює, а там ні. Я кажу, ну, не знаю. Кажу, шоколад Ну, шоколад стовідсотково. спрацював. Так, спрацював шоколад. Тобто це я Ну, кажу, ти знаєш, розумієте? ще я це так спостерігаю, що ті діти, які в школі, ну, такі розбишаки, так? Ті, що нам зіпсувати урок, наприклад, так? Дають, як це сказати? Не дають розслабитися. Так. Ось, то вони, в принципі, коли їх зустрічаєш уже в житті, так, навіть якщо вони при цьому продовжують бути твоїми учениками, або ж вони вже випустилися, і коли їх зустрічаєш щось так от, то ти розумієш, що вони, ну, зовсім інші, це вже просто якби, це не учень, це, скажімо, просто там Сергій чи Андрій, так, просто хлопець, ось, то вони і поцікавляться, як справи, а як настрій, а може вам щось треба допомогти, а давайте я вам оце допоможу кудись там донести. Тобто ти дивишся на нього, і це не та дитина, яка сидить за партою, яку ти знав в школі. Це вже зовсім інший хлопець. Але ж знову ж таки настає понеділок чи вівторок, і я зустрічаю саме цього юнака в школі, який має, я не знаю, можливо, це такий образ, це такий стиль поведінки зі своїми однокласниками, так, зі своїми вчителями. Але якщо ми візьмемо поза школою, то це взагалі інша людина. Так, це да. Є такі випадки, багато таких випадків. Я не знаю, чому це так відбувається, але знову ж таки це середовище, вплив або показати, що він лідер і так далі. Тобто це все є присутнє. І от мені здається, що от такого плана події, як там екскурсії, якийсь спільний проведений час, неформальний, тобто це не в стінах школи, або там підготовка якогось спільного проєкту, там спільні якісь там виступи, щось це, воно дійсно об'єднує, тому що це щось не типове, тобто це не просто зошит, книжка, дошка і вчитель біля дошки, все, це щось таке, якесь неформальне спілкування, ти слухаєш дітей, мені, наприклад, дуже подобається, коли є, да, там самоврядування, що там діти приймають участь в житті школи, тобто вони генерують свої ідеї, вони, ну, талановиті, і вони дійсно роблять такі в нас була, і навіть зараз і є неймовірний директор навчального закладу, то вона дозволила дітям самостійно влаштувати день вчителя. Тобто без такої, знаєш,
підтримки вчителя, будемо так казати. Ми там допомагали трошечки, але все робили вони самі. Тобто вона каже: давайте дамо дітям, тому що у нас було багато років в дистанційній формі навчання, всі втомилися від комп'ютерів, дітям хочеться оцього життя в стінах закладу. І вона дала їм оцю таку свободу. Вона каже: ні, ну ви, звичайно, там приглядайте за ними, але, будь ласка, хай вони роблять самі. Вони зробили таке неймовірне свято. Просто це ми і плакали, і сміялися. Діти дійсно настільки відповідально до цього віднеслися. Вони зробили шоу, просто програму. І це було настільки класно, цікаво. І ми зрозуміли, що чому б ні? Вони можуть, вони дорослі, вони самостійні. Вони вже показали, що вони можуть самі. Тобто дати оцю Свободу дій, показати, да, що ми, дійсно да, такого. довіру, що ми можемо, будь ласка, робіть. Ми вас підтримуємо, все, що потрібно, ми вам надамо, там всі атрибутики без питань. І вони зробили неймовірно класно. Все, ми будемо робити наступні свята так само. Все, і всі свята, це вже нам не потрібно було педагог-організатор окремо як особистість. У нас вже були діти, які це всім займалися, тому що вони шукали сценарій, вони їх різали, все, вони шукали так. Ірина Олександровна, кого ми можемо взяти на оце? Ага, там оті, хорошо, побігло, все. Тобто вони поглинули в це. Тобто це є, чому ні? Це мені подобається, коли є такі заходи в школі, якісь там по типу гуртки, те, що от об'єднує саме, показує, що от ми можемо спокійно спілкуватися. І там навіть виступали такі учні, що ми, як ти говориш, ми не очікували від них. Тобто вони в класі, це просто зірви голову і все. А тут він на сцені, а як він шикарно грає, це просто талант. І ти розумієш, що Карпенко Карго може відразу його забирати до себе. І все. Тобто розумієш, що це от такі ось моменти, мені здається, що вони ще більше розкривають потенціал дітей, і вони можуть побачити і відкрити в собі неймовірні таланти, або тільки просто їм дозволити це робити. Це дійсно Так, круто. так. Я от була координатором Євроклубу, коли працювала в школі, то учасники цього Євроклубу брали участь в різних проєктах, і мені також було приємно, і це мене дивувало, коли на початку я така стресую, коли розумію, що дуже багато всього треба зробити. А чи впораються вони з цим? Чи достатньо їм буде часу? Тому що, знову ж таки, навчання ніхто не відміняв. Так, Ось. так. І коли я вже бачила оцей результат, то я не вірила, думаю, це ви самі зробили? Це настільки все круто, це так навіть професійно, я можу сказати. Тобто, якщо ми говоримо про певні проекти, так, вони самі це все організовували, вони збиралися, вони це обговорювали і, врешті-решт, втілювали в життя. Тому це ще один такий був дзвіночок, що не треба недооцінювати Так. дітей. Тому що англійська мова це одне, бо фактично, як вчитель-предметник, то ми бачимо їх через призму англійської мови. Так. Ось. А коли ти просто спілкуєшся з дітьми, то ти розумієш, що вони набагато глибші, вони набагато цікавіші, і це круто, це класно. Я завжди, от з таким захопленням, просто в мене така гордість, коли я читаю, що наші школярі, наші українські діти отримують нагороди, світові Так. нагороди, то ти розумієш, що юнак в 11 класі там зробив певний пристрій, який буде допомагати нашому суспільству, то я така думаю, я в 11 класі такого не могла зробити. Це дійсно варте поваги. Так, це правда. Мені я ж кажу, наші покоління, вони з кожним роком вони кращі, вони сучасніші. Вони, і звичайно, що да, і міняється сама і структура навчання, так? Тобто ми більше починаємо використовувати якісь там digital resource, там платформи, так, багато чого, що ми вже особливо завдяки ковіду, то я думаю, що всі вчителі мене підтримують і згодяться з тим, що почали переходити на ноутбук і зрозуміли, що таке, і навчилися багато цікавих програм, те, що ми говорили, навчання впродовж життя, і опановували новітні технології, всі програми, які можливі, і так далі. То коли ти все це використовуєш, то дійсно, наприклад, там на конференції, там так моя зачіпала тему саме Deep Learning і зачіпала Cambridge Elevate платформу, тобто це всі білінгові моменти і так далі. От воно дійсно так, коли ти є з чим працювати, коли ти можеш використовувати ці всі новітні компоненти, платформи, робота з цими платформами, вона дійсно полегшує навчання, немає значення, яка форма, тобто чи офлайн, чи онлайн. Я так само і офлайн можна користуватися зараз або на наповнення шкіл суперове, тобто є і смартборди, і все, є і проєктори, будь ласка, тобто користуйся ними, працюй, вивчай, тому що зараз багато чого саме є в
доступі онлайн і так далі. Тому дійсно це круто, дієво, тому що учні не стоять на місці, вони інколи, на мені подобається, коли вони задають ритм вчителям так само, тобто тому що вони цікавляться. У мене був учень, він, боже мій, він фанат фізики просто. Це неймовірна дитина, неймовірна. Він в 8 класі займав призові місця по Україні, тобто це, ну, це от, знаєш, я кажу, це дійсно це майбутній геній. Ми ще скоро про нього дізнаємося. Да, дізнаємося 100%. Це просто він пише сам програми, він створює там, ну, я про те, щоб створити там сайт, я взагалі мовчу. Це такі мелочі. Він такі речі робить і, ну, знаєш, як завжди там у батьків, що, ну, англійська, ну, то треба там, особливо йому там, він хоче йти в IT-сферу, то потрібно все. Чесно, я дуже хвилювалася, тому що, ну, десь я не дотягую до нього. Ну, він дійсно геній просто. І перше заняття все було дуже так стресово для мене. Але ми знайшли спільну мову, все окей. І я почала готуватися до занять. В якому плані? Я стільки перечитала фізики, я стільки перечитала цікавих моментів, або, наприклад, там задавала йому, він мені, а я йому ритм того кажу, так, слухай, я оце прочитала, або таке дізналася, що це? І все, і ми плавно переходили на англійську мову. Тобто, щоб він все описав цю подію, що це відбувається, але англійською, як він це створював. Там кажу, слухай, в мене там на комп'ютері програма, хочу це використати, але не розумію, як там будувати ці всі там траєкторії, вибудовувати і так далі. Все. Тобто, ми знайшли з ним спільну мову, і мені батьки тихо кажуть, що ви там з ним робите? Я кажу, все те, що треба, все працює. Каже, він задоволений, тобто все було дуже, ну, складно там підібрати до нього ключики і так далі. Але ж кажу, це навчання впродовж життя. Все так само він вчиться щось від мене, і я в нього. Я там йому кажу, слухай, я таке от бачила, яким чином це відбувається. І взагалі, там ми почали там і про космос, і про всесвіт. Все. Він такі речі неймовірні порозповідав. Я така, о Боже, просто. Бо там, як розказав мені там про задачу, що, наприклад, йому треба вирахувати, з якою швидкістю мишка буде перебігати по лінійці, і там щось там сир впаде на іншому боці. Тобто там, ну, просто такого щось плана. І він мені, і він розв'язує це. Тобто він настільки, ну, неймовірний хлопець. І коли ми це все почали інтегрувати і разом з англійською мовою, це взагалі, це інша дія. Він там, о, так, супер, я знаю. Наші учні мають вплив також на нас. Окрім того, що ми можемо вчитися від них. От, до речі, у мене був такий випадок. Це був, здається, 10 клас, і мій учень мав можливість пожити півроку в Сполучених Штатах. Плюс, коли він повернувся, то, звісно, рівень англійської мови покращився, він досить вільно спілкувався нею. І ось у нас урок, де він, в принципі, я все знаю, що мені тут навчатися за якимось там підручником. І тут хтось в класі чихнув. І я сказала англійською мовою «не bless you», я сказала «be health». Він мені говорить, а вас би ніхто не зрозумів, якщо б ви були в Америці. Так ніхто не говорить. І я кажу, а як? Як мені треба сказати? Він говорить, ну, краще сказати «bless you». І ти знаєш, я не можу сказати, що я якось була спантеличена. Я до цього ставлюся спокійно, якщо мене, наприклад, виправляють мої учні. Я сказала дякую, дякую. Тепер я це візьму в своє використання. І дякую, що ти сказав своїм однокласникам, поділився новими знаннями. І, можливо, він очікував від мене іншої реакції, але моя реакція була саме такою. Тому тепер кожного разу оце мені bless you, тенькає, коли я будь-кому кажу, то я пригадую саме цей випадок. І також ще хочу сказати, що зараз дуже класно, що є можливість, от як ти говорила, що є digital resources, так? І от ми, так, власне, на конференції про це говорили. До підручників, наприклад, MM, дуже багато інтерактивних додатків для вчителя. І це справді от полегшує роботу під час змішаного навчання. Так. Тобто вчителю можна
зараз використовувати велику кількість матеріалів, просто велику кількість, і не обмежуватися лише друкованим підручником, так, і робочим зошитом. Знову ж таки, до Portal to English, про який ми говорили на конференції, так само дуже багато різного інтерактиву, який можна використовувати як учням, так і вчителям. Тому це також дуже класно. Так, так, тому що ми так само стаємо сучасними, як і наші діти, тому що вони, ну, будемо говорити правді в очі, що вони в нас, ну, дуже багато гаджетів використовують, і вони постійно з ними, і вони з ними на ти. І я ж кажу, мені здається, що от ми маємо рухатися з ними разом для того, щоб давати їм знання на рівні, тобто, тому що вони вимагають цього. Не просто, що там, ага, open the book і так далі, але, ага, ось бачите, а в мене є ось така цікавинка, а ви ще не значили, а тут можна потицяти, а тут можна покласти, а тут можна пограти, а тут можна, наприклад, там, в, я коли працювала з Sync, то так само там на платформі Cambridge One, у них є шикарні проекти, які можна робити. І це взагалі як окремо вони оновили це Collaboration Plus, що там можна не тільки там індивідуальний проєкт, це можна об'єднувати дітей в групи, вчитель буде дивитися, переглядати разом з ними. Тобто навіть дистанційно можна займатися проєктною діяльністю. Тобто це круто, мені подобається, коли все це можна, коли це не стоїть на місці. І мені подобається, що ми це використовуємо, вчителі це використовують, і вони показують, що вивчення немає іноземної мови, там інших предметів може бути цікавим, може бути подача матеріалу неймовірно класною, цікавою, захоплюючою. Дитина зрозуміє, о, круто, а я ще там дізнаюся. Тому що є багато дітей, які саме займаються цією пошуковою діяльністю, займаються саме самовдосконаленням, тому що вони, ага, вчитель сказала, я зараз передивлюся. Як ти говориш, да, за bless you. Тобто це вже тому, що ага, і дитині подобається, що я знаю трошечки більше, або я там, наприклад, допоміг вчителю, і все. І це дійсно круто, тому що ми ж що казала, ми можемо вчитися в один одного. Тобто це взаємопідтримка, взаєморозуміння, те, що ми граємо за одну команду, і ми просто от підтримуємо один одного. Ти мене навчив, я тебе супер. Я тебе тут підтримую, ти підтримуєш мене, ти допомагаєш мені, все. І це є так само, вони це все понесуть і в суспільство, вони понесуть це в соціум, вони будуть так само і на роботі. Тобто вони будуть знати, що таке командна гра. А не просто, що коли там, як наша як у нас, коли я вчилася, я і все. Тобто в нас, ну, в мене, наприклад, коли я вчилася, не було поняття взагалі, що таке проєкт, або там пробити разом. Ось зараз це є багато, тобто це починається з початкових класів, що вони, ми об'єднуємося по групами, ми з ким ви хочете, ми обираємо тему, ми працюємо над ним, ми розробляємо план, стратегію, що ми будемо робити. Це об'єднує. І у кожного є своя зона відповідальності. Тобто вони розподіляють, хто чим буде займатися. Навіть ось елементарно це навчання самостійності. Тобто, коли вони мають організувати цю зустріч онлайн, так, щоб всі зібралися, щоб хтось там не побіг гуляти, наприклад, а хтось цей час спить, а когось ще додаткові заняття, наприклад. Тобто організувати себе, свій час і розподілити ролі. В цьому проєкті. Далі вже ж етапи виконання безпосередньо. Тому це дійсно. Це дійсно круто, і я ж кажу, коли ти даєш дітям оцю зону відповідальності, ефект неймовірний. На власному досвіді я проходила сертифікацію вчителів від Міністерства освіти, тобто по початкових класах. Проходила ці всі три етапи від ЗНО для вчителів і урок. І коли приєднувалися експерти, тоді це була дистанційна форма навчання, і вони, ну, звичайно, що, ну, як сказати, в класі це простіше, тому що ти на своїй території, діти в класі, до тебе просто завітали гості, ти привітав їх, там дітям представив і все, і працюєш собі. Дистанційно, то це трошечки важче, тому що це вже потрібно, тобто нормальний інтернет і щоб всі були приєднані, щоб все працювало і так далі, розуміння цього всього. І там єдина була умова, що урок не має бути підготовлений. Ну, тобто, не, ну, будемо казати чесно, всі розуміють, да, що таке, коли урок відрепетірований, і ми по сценарію йдемо. Тобто тут умова така, що це має бути урок такий, як завжди, тобто готується тільки вчитель, все, а діти, ну, так, як вони себе поводять, і все. І я дітям сказала про те, що, ну, ми приймаємо участь в сертифікації вчителів, тобто я казала не я, а ми приймаємо. Тобто це, кажу, не тільки я буду, але і ми, все. І зона їхньої відповідальності – це все, що має бути, щоб всі були на уроці, щоб всі були приєднані, все працювали і так далі. Тобто розлишують якісь такі певні відповідальні моменти і все. І я дуже хвилювалася, дуже. Але мої діти,
Неймовірні. Вони мене настільки підтримали, коли ми приєдналися, вони привіталися з експертами і сказали, у нас вчителька найкраща. Ну, тобто, щоб ви розуміли, вона найкраща у нас все. І ми там спілкувалися, все, і діти говорять експертам, що ви не дивуйтеся, наша вчителька нас називає зайчиками і котиками. Тобто це нормально, це не підготовлено. І все, я думаю, отлічно, буде що розібрати після уроку. Тобто, нараз, і все. І вони дійсно настільки класно, і з тим, що якби я їх не готувала, це був простий урок, так як потрібно все, по тайм, по таймінгу, і так далі. Але вони настільки все відповідали, вони розуміли, що до нас вітали гості, що це для мене дуже важливо. Вони переживали за те, яку кількість балів я не беру, чи я отримую ці сертифікати, чи ні. І коли ми отримали сертифікат, я казала, що це наша перемога, і що це не я сертифікувалася, а ми разом. І що і експерти так само сказали, що у вас дуже класні діти, і видно, що вони вас не бояться. Я кажу, в якому плані? Вона, ми побачили у вас дружню атмосферу, навіть з тим, що це було дистанційно, це було за комп'ютером, але ми побачили, як вони один одного підтримують, як вони один одному допомагають. Або там, слухай, ну ти ж, ну ми ж це вже вчили, ну ще ж минулого місяця. Ну, тобто якась така, знаєш, десь пожартували. Тобто така була атмосфера, Невимушена, як так? завжди. Да, як завжди, та і дружня. І оце, я ж кажу, тобто це ти розумієш, що це дуже багато чого вартує, коли діти підтримують. І коли Так, вони так, тебе так, чують так. і У мене, до розуміють. речі, також був випадок, ось ти розповідала, і я також пригадала, я проходила оцінювання, і я попросила дітей, це був 7-й клас, я попросила, будь ласка, допоможіть мені. Я вас дуже прошу, щоб була гарна поведінка, щоб була активна участь на уроці, і ось вони і без запізнень. І вони ще запитували, а що ще, а що нам відповідати, а що ви нас будете запитувати? Кажуть, це не важливо, йдемо по темі нашого уроку, все працюємо як завжди. І я відчувала цей момент, так, коли я хвилювалась, було своє внутрішнє хвилювання, я була абсолютно спокійна за них, тому що я знала, я вже побачила, тільки я зайшла до класу, я вже побачила, що все, вони настроєні, вони мене почули, і готові працювати. І це дійсно пройшло, ну, просто прекрасно. Я їм дякувала після цього. І вони цікавилися, чи все було окей, чи все ми правильно там зробили, ми вас не підвели, все гаразд. Так. Тобто, і вони от навіть переживають, щоб в самого вчителя все, що там їй потрібно, все вдалося. Да, Тому це дійсно. підтримка від дітей безперечно є. Да, і знаєш, це навіть не тільки там школа, там середня, старша школа чи початківці. Я в садочку працювала, і ми там теж давали як, ну, відкриті заняття, приїжджали там методисти, все. І я дуже хвилювалася, як мої діти, ну вони ж маленькі і все. І я дуже хвилювалася, як і що. А це було показовий такий виступ, мали давати все. І я кажу, будь ласка, ми готувалися, все, вони мене молодці. І я кажу, я дуже хвилююся, але кажу, я знаю, що ви в мене, ну, неймовірні. І ми виступили все, і, значить, і поаплодували, сказали, що діти молодці, і все. Вони виходять з аудитзалу. З актового залу двері ще не закриваються, і вони кричать: нянечки, Тетяна Вітівна, ми так хорошо виступили. Альона Олександрівна була задоволена, нас хвалили. Тобто, це чув весь садочок, що вони не підвели. Тобто, це навіть маленькі діти. Тобто, але вони розуміють, що коли ти до них ставишся так, що ну ми ж працюємо разом, ми в одній команді, тобто ти нас їх налаштовуєш, і це дійсно. Так, що ми одна команда. Так, що ми одна команда, і оцей ефект це неймовірний. Мені дуже було приємно, ти розумієш, що це отака підтримка дитяча, навіть що я там доросла і все, але мені було дуже приємно. І це хочеться, мені здається, кожній людині. Я завжди казала, що якщо ставлення до когось, просто подумай, як ти хочеш, щоб до тебе ставилися і все. Тобто, яку ти хочеш отримати назад. Якщо ти десь погана, то дійсно, що ну таке й повертається. Якщо десь там приобняв, десь пояснив, що все буде окей, десь якась підтримка, то і діти так само, це всі, особливо діти, вони відповідають те, що ти їм даєш, це правда. Так, або ще знаєш, можуть діти, наприклад, хвилюватися, пишемо якусь контрольну роботу, так, от вони хвилюються, що ж буде, якщо я це погано напишу і тому подібне. То я їм завжди наголошую на тому, що це просто робота. Вона ніяк не оцінює тебе як людину, наприклад. Так. Тобто, знову ж таки, це є окремо англійська мова, а є окремо ти. І ти, навіть якщо ти не впораєшся на цей раз, це не є кінцем чогось, так? Тобто це не є Так. кінцем світу. Нічого. Ну, так, що це типа Проведено. оцінка твоїх знань і тебе як взагалі, да, Так, це так, правда. так, так.
Або знову ж таки, от я пам'ятаю, коли ми вчилися в школі, то обирали, з ким нам товаришувати, по тому, хто як навчається. Тобто, а я з тобою не буду товаришувати, тому що в тебе там трійки. Всім хотілося товаришувати з кимось, хто от в топі класу, хто гарно навчається в першу чергу. Да, особливо, коли контрольна робота на носі. Чи ти займаєш той... Ну, всім хотілося сидіти за одною партою. Да, або за однією партою, або хоча б типу, на той ряд, на якому рівні. Так. Що можна повернутися хоча б, так. Да, це є. Да, це ж це от з оцінюванням, да, воно там дуже було багато суперечок стосовно того, там чи потрібно оцінювання початкових класів, ага, чи і так далі. Бо це все, що це потім як там дітям все це пояснити, адаптації і так далі, тому подібне. Так, воно є, але немає такого, що от оцінка це є оцінення тебе. Тобто оцінка – це просто ти да, дивишся на те, що тобі потрібно на чимось, можливо, ще попрацювати, або в тебе там щось гарно виходить, щось не ідеально, але це нормально. Тобто якісь такі моменти. Тому що вже потім, ну, як мені здається, коли, там, наприклад, ми вчилися, то оцінювання вже переключилося в зовсім інше русло. Тобто якщо ти двоєчник, значить все, в тебе два, іде до кінця року, немає значення. Я просто, я завжди казала, є різні теми, є складності в темах. Є тема, яка, ну, от я, наприклад, для мене математика була, ну, складним предметом, чесно зізнаюсь. Тобто це було такий період, що там якась тема до мене зайшла, я така, вау, супер, я зрозуміла. І я там могла там самостійно чи контрольно написати на 8, на 9, на 10 балів. А були такі теми, що я просто брала за голову, боже, ну що це, ну для чого? Знаєш, як я дивилася там один виступ, він говорить, а математика, де цифри? Де цифри? Тут тоді букви. І все, тобто, ну, є різні моменти. І дійсно, що є різний рівень складнощів якогось певного матеріалу і так далі. Тому, але коли ти показуєш, що так, він може бути складним, але ми тут поки що попрацюємо, а там надалі ще попрацюємо. Тобто це не означає, що все. От тобі два, значить це до кінця два і більше. І, до речі, це не означає, що якщо зараз в тебе рівень, наприклад, там 6-7 балів, то це не означає, що там до кінця навчального року він не може збільшитися на 7, на 8, 9, скажімо. Є вчителі, які користуються цим, тобто вони навіть знаєш, що є недовіра. Тобто, якщо, так, наприклад, так, дитина ну там десь щось написала погано, а потім добре, то виправила, списав. Списав, напевно, Але так. Не подумав про те, що дитина, можливо, десь позаймалася, можливо, дитина ніч не спала і штудірувала там ці дві теми для того, щоб написати добре, щоб виправити цю оцінку. Тому що є різні діти, вони по-іншому, по-різному реагують на оцінювання. І я бачила це, коли, наприклад, там, а чому мені така оцінка? Особливо, коли почалася ця 12-бальна система, я себе згадую. Боже, тобто, коли була 5-бальна система, да, тобто там було чітко 5, 4, 3, все. А коли 12-бальна система, то перший період мені було так само важко, тому що я, ну так я написала, чого мені 10, а не 11, а чого мені 9, а не там, а чого там їй 8, а мені 7, хоча роботи однакові. Ну, тобто, такі моменти, вони, спірні питання завжди виникали, і давно будуть виникати. Ну так, якщо 9 балів, да, беремо, то, начебто це як так, за старою шкалою, то це 4 з плюсом. Але так, отримати 10 набагато приємніше, 5 так, так, плюсом, звичайно, да? так, Аніж так. 9. Да, тому мені подобається, коли, наприклад, вчителі вони знайомлять з оцінюванням. Тобто, коли вони пояснюють, я, наприклад, дуже багато бачила, що от у вчителів висять саме ці критерії оцінювання, тобто діти чітко можуть побачити, що і як. Тобто, це така, знаєш, як інформація, яку діти мають знати. Тобто, вони мають розуміти, чого так, за що і так далі. Тобто не потрібно казати, ага, це ви просто до мене, як був у нас там випадок, що там це ви просто до мене таке упереджене ставлення. Коли там так до однієї вчительки так говорили, тому що діти вже зараз розумні, вони читають багато, вони так само знають свої права і обов'язки дуже добре. І тому, ну, звичайно, що це неприємно чути, коли там говориш, що ну, вчитель до мене упереджено ставиться. Ну, як це? Ну, ми працюємо для всіх, даємо знання всім однаково і все. Тому, коли оце є така інформативність, що таке критерії оцінювання, як вони це відбуваються, для чого вони потрібні і за що, то да. Тобто ти проінформований, знаєш інформацію, все, і розумієш, як і що до чого. Ну, а там далі вже, звичайно, що да, це така якась десь недовіра, але мені здається, що треба дітям давати шанси, і можливо, навіть і не так, один так, шанс так. можна давати. Так, 100%.
Така в нас розмова вийшла, і згадали своє шкільне життя, свої спогади під час навчання в університеті і, безперечно, вже коли були викладачами та навчали дітей. Тому я хочу вас закликати поділитися в коментарях з нами своїми думками стосовно цієї теми, наскільки ваші учні впливають на вас, і наскільки ви бачите, що ви впливаєте на своїх учнів. Також, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, бо кожного місяця ви зможете отримувати сповіщення про те, що вийшов новий запис подкасту. Так, да. Сьогодні тема була дуже цікава. Дякую, Віка, за таку класну розмову. І, дякую так, тобі, що запросила мене. В першу чергу погоджуюсь. Тема дуже-дуже класна. Я думаю, що нам все вдалося. Так. Тому да, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, свої враження від нашого подкасту. І до зустрічі, буде багато дуже цікавого. До зустрічі.